Доброї ночі, Україна. Коротке відеозвернення з нагоди ухвалення Генеральної асамблеї ООН резолюції на підтримку України. Декілька результатів. Тобто, поясню, чому, що сьогодні відбулося. Перше. Генеральна асамблея підтримала резолюцію, яка викладає чітко ключові пункти формули миру президента Зеленського. 141 держава сказала ці резолюції так. Це означає, що тепер будь-які мирні пропозиції, які можуть лунати від тієї чи іншої держави, зараз, завтра, післязавтра, через місяць, вони мають знаходитися в рамках резолюції і відповідати її ключовим параметрам. І того, чого немає в резолюції, буде дуже важко їм продати як додатковий конструктивний елемент свого мирного плану. Друге. Міф про те, що лише глобальний південь, що лише Захід підтримує Україну. Абсолютно зруйнований. 141 країна, серед яких абсолютна більшість країн Латинської Америки, абсолютна більшість країн Азії, більшість країн Африки, всі проголосували на підтримку резолюції, на підтримку чітких слів про те, що Росія має вивести війська, що повністю територіальна цілісність України має бути відновлена. Тому міф про те, що нас підтримує лише Захід, а глобальний південь проти, зруйнований. Третє. Міф про те, що від України і від війни втомилися. Ніхто не втомився, всі готові продовжувати боротьбу. Так, це важко. Треба працювати з державами, але боротьбу треба продовжувати. Четверте. Міф про те, що Росія здатна переломити ситуацію на свою користь в будь-який момент. Не здатна. І попри всі свої спроби і поправки від Білорусі, які вони намагалися провести, і свою кулуарну всю боротьбу, абсолютно повний розгром Росії в Організації Об'єднаних Націй, попри всі їхні зусилля, спротив і демарші, які вони робили. Ну і наостанок, скажу чесно, знову ж таки, те, про що завжди кажу. Я приїхав в Нью-Йорк 48 годин тому. Відкрию таємницю, станом на цей момент у нас не було навіть 130 голосів. За ці 48 годин президент говорив по телефону з лідерами інших країн. І велися консультації на рівні МЗС і всієї дипломатичної команди президента. Я дзвонив, писав повідомлення, ходив тут, спілкувався з усіма, просили наших партнерів підключитися. Навіть, це окрема історія, хто з ким дружить, у кого, хто з ким раніше де працював, вже тиснули на найрізноманітніші фактори. І в результаті вийшли на 141 голос. Що це означає? Це означає, що нас чують. І це означає, що навіть те, що здавалося неможливим, воно насправді є можливим. Просто потрібно працювати. І так само потрібно працювати і на перемогу України на полі бою, яка також неодмінно буде. Всім дякую, я пішов далі працювати, а вам тихої, спокійної ночі, щоб не було сирен, і побачимося вже завтра. А сьогодні ще раз вас з перемогою. Слава Україні!